Андрію, зі стартом прямих ефірів одної з твоїх команд, не лише я, а й більшість глядачів, охрестили майбутнім української музики. Вау! Оці, да, оці вони, оце вони. Я тут майбутнє української музики, і минуле теж, і сучасне. А якщо не жартувати, а так серйозно взятися за справу в наш чудовий, святковий, якийсь щось овий, ще декілька разів овий вечір, разом з нами люди, які вже починають навіть десь далеко, можна було би сказати, що стають друзями. Команда The Epaulettes, ось так от. Гурт Epaulettes. Рад вас бачити знову на нашій сцені.
Давайте поговоримо про наступаючий Новий рік і, наприклад, які бажання ви загадали, Андрію? Я хочу на Новий год такую большую тарелку, барабанную такую. Ось такую. А вони є взагалі в природі? Найдем. Із золота. Так. Дякую. Ігорю? Андрій? Жені шубу купити, що ли? ну і що, щоб на нашій землі не було війни. Дякую. Саша? Мир во всьому мірі. Дякую. Паша? Закончить роботу над альбомом і, наконец-то, його здати 23 февраля 2016 року. Дуже хотіло би. Круто. Невже музиканти не хочуть, невже, Паша, ти не хочеш, зокрема, такого земного? Да, мы хотели бы по земле покататься. У нас мы издадим альбом в 2016 году, и потом сразу 26 февраля начнется наш тур. Мы поедем по Украине, потом поедем в Беларусь, потом в Польшу. А, кстати, еще у нас начнем немножко раньше. У нас 31 декабря в Киеве будет большой концерт. Это большая вечеринка, на которой будет Эполец. И это костюмированная вечеринка, и будет очень круто. Всех ждем. Де вас шукати? ВКонтакте есть группа, на Фейсбуке есть группа Эполец, сайт есть, там все контакты, вся информация есть. ВКонтакте будем шукати группу Эполец, кто Новый рік збирається провести в их компании, ласкаво просимо. Да, правильно я зрозуміла? Да, всех ждем. Хлопці, нехай ваш Новий рік буде щасливим, у вас вийде все, що ви собі спрогнозували, загадали, і навіть більше. Ніж просто ви в це вірите. Спасибо большое. Всім всього доброго. Будемо слідкувати за вами. Дякую. Це була група «Гурт Эполец».